Спочатку Руслан Трибушкін відвідав дошкільний заклад «Іскорка». Переконався, споруда утеплена спеціальним матеріалом, як ззовні, так і зсередини. Але поки не всюди. Втім, у групах, де раніше температура була 15 градусів завдяки обігрівачу, зараз 22 без нього. Два каміна включали, тому що невозможно було. Гріли подушки, гріли постіль дітям. Все, невозможно було. І шапка, і одягти, і все. Зараз ми не нарадуємося. Правда. Очільник міста особисто перевірив кожну батарею та кожну стіну. Звичайно, та, що утеплена іззовні і зсередини, була значно тепліша. Зробивши висновок, Руслан Валерійович звернувся до начальника міського відділу освіти Ганни Батир, яка разом з ним оглядала дошкільні та навчальні заклади. Наша з вами задача в цьому році во всіх садиках утепліть всі стіни, які виходять наружу, і знутрі, і знаружу, для того, щоб той енергоноситель, який сьогодні поступає в школу і садики, ми його зберігали і використовували ефективно. Не оминув увагою Руслан Валерійович і вікна. Хоча вони у дитсадочку не нові, втім, ретельно утеплені. Мер міста прискіпливо оглядав кожен кабінет, групу чи коридор. Спустився й до підвалу. Тут встановлена електронна засувка, завдяки якій температура регулюється і вдень, і вночі. У мене к вам просьба, слідіть за цим, тому що це день. В залежності від того, скільки ви спалите на тепло, буде залежати від того, скільки у нас залишиться на весь год для того, чтобы делать ремонт, перекрывать крыши, ремонтировать фасады. Наступним пунктом перевірки стали навчальні заклади. У загальноосвітній школі номер 5 утеплено лише 4 аудиторії. В спеціалізованих класах прохолодно. Керівництво школи Руслан Валерійович дав відповідні вказівки. Якщо повірити цю роботу, у вас не буде результату. А результату немає. Значит, вы или не понимаете, как это делать, или не знаете. Это же не требует больших средств, большого времени. Да ничего, только вообще, руки. То есть, да. Только руки. Желание. Да, желание. Желание и руки. То есть выделить субботу, выделить воскресенье, пройдет ровно один месяц, и школа, вот эти классы будут теплые.